42 депутатів міського ради Сумського скликання сьогодні зареєстровано 32 депутати. Сесія правомочна. Є пропозиція 13-го позачергового сесії Дніпровської міської ради відкрити. Керівник Дніпропетровської міської прокуратури Дніпропетровської області Сідова Сергій Миколайович.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської відділу поліції Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Кравцов Євгеній Володимирович. Начальник Дніпропетровської об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби України Дніпропетровській області Шевчук Володимир Володимирович. Керівники підприємств, установ та організацій міста Дніпро. Керівники виконавчих органів міської ради. Засоби масової інформації. Шановні депутати, для введення протоколу сесії необхідно обрати секретаря. Пропоную обрати секретаря в кількості трьох депутатів персонально. Васку Василь Миколаївич, Сущенко Дмитрий Сергійович, Скакун Руслан Олександрович та затвердити про запропонований склад секретаріату. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Будь ласка, проводимо поіменне голосування. Пропозицію прийнято 31 за, 0 проти, 0 утримувався, 1 не голосував. Прошу секретаріат зайняти свої місця. Будь ласка, Павел Олександрович. И от имени депутатского корпуса поздравить депутата городского совета Бычкова Дмитрия Александровича с днем рождения, который он отметил 8 октября. Желаем крепкого здоровья, самого благополучия и успешной реализации всех намеченных. От сентября, Андрей. 8 октября. Ну и что? Александр Михайлович, не учти его, не взяли. Ну, ничего себе, ну. Коллеги, начинаем работать. Шановные депутаты, в связи с выявлением в Дию 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону. Тобто, вживати заходів щодо недопущення виникнення реального потенційного конфлікту інтересів, який може вплинути на об'єктивність та неупередженість при прийнятті рішень. Нагадую вам, що відповідно до статті 59-1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Я вибачаюсь, коліги, давайте. Секретаріат, пожалуйста, давайте будемо слушати. Здорово. Нагадую вам, що відповідно до статті 59-1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні депутат міської ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень відповідною радою за умови самостійного публічного оголошення про конфлікт інтересів під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання.
Шановні депутати, 23 лютого 2016 року набрав чинності Закон України про внесення змін до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо поіменних голосувань. Відтепер рішення Ради приймається відкритим поіменним голосуванням, крім випадків, передбаченим законом, коли проводиться таємне голосування. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Шановні депутати, пропоную розглянути запропонований порядок денний 13-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. Проводимо поіменне голосування. Рішення прийнято, 32 за, 0 проти, 0 утримувався, 1 не голосував. Шановні депутати, у кого є зауваження або додаткові пропозиції до порядку денного? Нагадую депутатам, що згідно зі статтею 17 Регламенту міської ради, пропозиції до порядку денного внесені під час чергової сесії вносяться на розгляд міської ради після обговорення. Депутатами приймається рішення про включення цих пропозицій до порядку денного. Будь ласка, Максим Сергійович Юрко. Пропозицію прийнято, 31 за, 1 проти, 2 утримувалися, 0 голосували. Дякую, будь ласка. Наступне. Дякую, будемо обговорювати. Будь ласка, Олександр Михайлович. До смотрения нашей комиссии за понедельник был внесен
Потому что у нас уважаемый юрадзёр, а у вас видео зачитывает ваш? Да, пожалуйста, Александр. Семёва нет, но как бы... Есть. Человек пил 25 лет. И если необходимо съездить в школу, сидеть необходимо съездить, на очередную сессию, я не возражаю против этого. Если вы внесете, я буду поддерживать и голосовать за то, чтобы вы дали разработку. Я не за это. Давайте я скажу. Значит, по этому вопросу есть зауважение и увидела. По регламенту вы озвучили внести повестку дня. Юр видел, озвучит сейчас, какие зауважения, и депутаты определяются вносить. Власть, Юр видел. Ближе к микрофону. Пока люди не обратились в управление самовольного правительства, в принципе, есть механизмы в этой ситуации. Мы хотели бы предложить, поэтому вот я же Сергей Михайлович, снять этот вопрос на доработку. Мы можем снять его, Александр Михайлович, снять этот вопрос. Мы предлагаем снять его на допрацювание, мы предлагаем механизм выхода с этой ситуации. Какой? Люди обращаются изначально в суд. Параллельно к нам на подтверждение земли. Если у них соблюдены все технические нормы, у них есть экспертиза, что они побудовали до технических норм, смешники не возражают, не нарушаются субъективные интересы, я думаю, Бескарадов может принять решение о выделении земли на этот вопрос. Проект решения зауважили? Вас. Да, зауважили. Он записал? Зауважили подписал. Я лично смотрел. Подождите, я не к тому говорю. Сейчас прозвучало, что по документам это складское помещение. Мы же подготовили решение за фактичным размещением будивли магазина кафе. Вы уверены, что в правоустанавливающих документах магазин кафе? Снять.
бажання, все понятно, все є закони і так далі. Якщо руководитель говорила о том, что на сегодняшний день с этими зауваженнями, я так понял, вы еще не разобрались. До конца нет. Правильно? Совершенно верно. Зачем-то там выносить чего сбросить? Тогда юродел... Комиссия рассмотрела, она выносит, а мы принимаем решение. Про включение. Включать или не включать? Да. Да. У вас есть еще задание за урожай? Да. Да. Вы вас за две недели можете. Это должна быть возможность все решения рассмотреть. Сняли, потом зауважили. Давайте его принесем, рассмотрим и примем. Я за то, чтобы его принять. Если мы все-таки сегодня в повестку не одну подписываю, проголосую. Но, опять же, давайте. Вот убрали тот вопрос вообще, который еще до конца юродел не снял за уважение, которое был первым в повестке дня по Чернобылю. Убрали вообще. Потому что нужно время разобраться, всем рассмотреть, когда будут все точки расставлены основной, кто-то соблюдает закон, правовая комиссия юродел скажет. Можно? Мы его вносим. Чего проблема? Ну, згідно регламенту, депутат має право вносити. І він вносить. Пропозиція в нього є. Зауваження. Тетяна Слава. Все. После этого мы никому уже дальше сказать не можем.
Надо было думать раньше, закон говорит. И отказать потом мы можем только в том случае, если там вдруг Сергей Михайлович будет проводить себе газопровод отдельно. Этот газопровод будет признан стратегически для города важным, тогда да. То есть если мы даем какому-то субъекту, предпринимателю, еще кому-то разрешение на разработку, все. После этого только свет какие-то условия могут отменить. Надо было, господа депутаты, закон говорит, думать тогда, когда вы давали разработку. Как неправильно? Как неправильно? Александр Николаевич, если мы даем дозу на разработку технической документации, то человек берет разрешительные разрешения. В первую очередь, Павел Михайлович, вот давайте я сейчас принесу земельный кодекс, я не позитивы. Коллеги, пожалуйста, давайте не будем спорить. Вот это расширение документы. Взяв документы решения, тебе будет прописано главным архитектором. Законом определено только одно, не подпись главного архитектора. Так, пожалуйста, коллеги, давайте не будем устраивать. У нас сессия городского совета, я прошу вас. Максим Сергеевич, едет, значит, и голосует. Пожалуйста. Это не сейчас. Это если... Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради Єкто Максима Сергійовича щодо включення до порядку денного питання про надання дозволу приватному підприємству «Манас» на розробку проєкту землеустрою та розглянути в оці його питання. Лаврентій, звідси, я вже уявляю. Враховуючи вищенаведене, вважаю, що згідно предоставлених документів ПП «Манас» має право на користування земельної ділянки, а згідно технічної документації, то зауваження. Вони не дали відповіді на нього. Його ні, вони не можуть нам чітко пояснити у розділі своєму зауваженню. Має право чи не має право? Я не могу понять. Мое право под тем, что у него есть право власти. У него есть начать есть право власти, а на то, что он просит, там, где самострой, он не имеет права, там так и написано. По самостроям он не имеет права. Я же это и пояснил. Все, я извиняюсь, Максим Сергеевич, спасибо. Ставлю на голосование пропозицию главы постоянной комиссии. Прошу визначатися. Предложен механизм. Они обращают собственно параллельно. За 11, проти 6, 15 підтримали, 4 не голосували. Рішення не прийнято. Наступне. Дякую. Є пропозиції, зауваження. Обговорювати будемо дане питання? Немає. Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії. Прошу визначатись при мене на голосування. Уважаємо депутати, давайте потіше. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Розглянути курси ваших.
будемо обговорювати даний проєкт рішення? Ні. Тоді ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії. Прошу визначатись поіменне голосування.